Piccola ma molto grande per fare qualche cosa, sì. Fare qualche cosa, sì. Combatta con tutti, ma bisogna essere. Buonasera, benvenuti al nostro centro cristiano che stiamo costruendo. Grazie. Abbiamo ricevuto questa è la scuola dove non copre nulla. Perché vai? Padre spirituale. Ваша еміненція, шановний ксьондз кардинал Анджело Баньяска, Ваша екселенція, ксьондз біскуп, арцибіскуп Тадеуш Кондрофєвич, митрополит Мінсько-Могилевський, шановні святари, поважаний Михаил Григорович Борозна, ректор Белорусской державной академии мастацтва, Владимир Леонидович Зинкевич, загадчик кафедры монументально-декоративного мастацтва, Олесь Петрович Богданов, викладчик кафедры декоративно-монументального мастацтва, поважаная Алла Феофановна Мартынова, наместник загадчика отдела по громадско-массовой праці і молодевой політиці по питаннях релігії і національності. Шановний спадар Мартін Войцеховський, перший советник посольства Республики Польши у Республиці Беларусь. Дорогие детки, молодь, батьки, выхователи, наставники и все тут присутні. Сьогодні усі ми раді вітати у стінах амаль побудованого першого такого характеру християнсько-соціального центру у нашій країні, дорогого нам гостя, його еміненцію кардинала Анджело Баньяска.
президента конференции католических біскупів Європи. Еміненція, ми вдячні Богу, вам, нашому арципастору Тадеушу Кондрусевичу, за допомогу у створенні так важного для нашого города християнського центру, де кожен отримає не тільки виховання, але передусім духовну підтримку і кавалок хліба. На сьогоднішній день ми не завершили будування у повні, як посвятити будинок. Але просимо вас освятити образ опошньої вечери і поблагословити гэты символічний хліб, просячи доброго Бога, каб кожний потребуючи заўсёды мог у гэтым месцы атрымаць кавалак хлеба, які наталіць смаку гэтага адзінага хлеба, які быў ламаны у вялікі чацвер. Няхай не толькі на гэтай зямлі, але і ва ўсім свеце ніколі не будзе так, каб не хапала хлеба, асабліва дзецям. Еміненція, дякуємо вам, віншуємо вас з надыходзячымі імянінамі. Жадаем, каб ваш анёл-ахоўнік рабіў духоўна моцнымі ваши шляхі. І просім перадаць словы удзячнасці для конференции католических біскупов Италии. Мы вдячныя за дапамогу ў стварэнні важнага для нас месца пасля атэістычнага спусташэння, якога дасведчыла наша краіна. Дозвольте дать еще слово нашим выхованцам и их батькам. Cara eminenza, benvenuto in Bielorussia. È una grande festa per noi poterlo ospitare qui. Grazie di cuore per l'aiuto nella costruzione di questo centro. Portare un saluto caloroso da Papa Francesco e di tutti i bambini bielorussi. Grazie. Вітаю вас, ваша еміненція. Дякую вам за допомогу, яку ви робите для нас. Нам вельми важно, каб наші діти отримували християнське виховання. Бо тут яны атрымоўваюць не толькі веды, але вучацца сапраўдным каштоўнасцям гэтага сусвету. І робяць гэта не толькі на теоретичній основі, але на прикладі тих, хто складає гэтую супольність. Дякую. Your Excellency, we are so happy to see you here, and we know that you also helped a lot for this building and this center to rise. We have two adopted children with special needs, and we are so happy that now we have a place where they can grow and be brought up
with dignity, with honor, and in deep faith, with Christ from the morning till evening, where the cross is something natural. Thank you very much. Carissimi amici, un saluto cordiale a tutti quanti voi. Дорогі сябри, вельми сердечно вітаю вас, усіх тут присутніх. Sono molto contento di essere qui in questa casa insieme all'Arcivescovo Metropolita, Sua Eccellenza Monsignor Kontrosiewicz e a Sua Eccellenza il Nunzio Apostolico in Belarus. Відчуваю гонор перебувати у цьому домі разом з вашим пастором, архиепископом Тадеушем Контросевичем и нунцием у Білорусі Габором. Vi porto il saluto affettuoso dei vescovi italiani, di cui sono stato presidente fino a pochi mesi fa, e sono certo della loro felicità nel sapere di questa casa che ha visto la luce e che ha grandi speranze per crescere. Так само передаю вельми сердечное, такое эмоциональное привітання от біскупів, католицьких біскупів конференції Італії. Менавіта не тільки каденція узначальваў гэтую канферэнцыю, і, напэўна, для іх будзе вялікая радасць пачуць, што вось такі цэнтр, дзякуючы ім дапамозе, паўстаў, і тое, што ёсць гэта вялікая надзея на далейшае развіццё на ўзрост. Vi porto anche il saluto dei vescovi europei che hanno concluso il loro incontro annuale ospiti della fraternità generosa di Sua Eccellenza l'Arcivescovo. Так само приношу привітанні від європейських біскупів, які тут відбували штогадову зустрічу, і так само вельми сердечно і вельми так широко душою ми були тут прийняті архиепископом. Тут ми побачили не тільки безліч, можна сказати, зелені, лес, природа, все остальне вельми пригоже, але перш за все ми бачили люди, супольність людей, які відважні у своїй вірі і так само живі у своїй вірі. Chiese sorelle del continente europeo, specialmente delle chiese dell'Occidente. Свідчення вашої супольності з'являється так само свідченням для інших костьолів, сестер у Європі, особливо в Західній Європі, на старому континенті. Одно з таких важних моментів у Західній Європі з'являється виховання дітей і молоді. Так само ось цей центр, який буде служити у вихованні та християнських коштовностях, завжди опираючись на підтримку Костьола, на християнські коштовності. Так само вже дякую так само батькам, які мене привітали, так само за цей уділ тут. Ringrazio la sorella con molta riconoscenza, con molto affetto per le parole che ci ha detto e dove ha centrato lo scopo di questa casa. Тут особливе слово подяки для сестри, узнання у гэтай праці, яку вона виконує. Так само ось гэта подяка вельми сердечна і тую мету, яку вона заклала у гэтым доме, яку мету побудувати. Ось найбільш мета гэтага дому найбільш ілюстравана у гэтым вобразе апошняй вячэры і так само у хлебе, які знаходзіцца внизу. Хлеб для души – гэта Евхаристия, а хлеб для тела – гэта звичайний хлеб. Sono questi due pani che fanno il fondamento dell'educazione dei figli, dei ragazzi, dei bambini e delle persone adulte. Questi due pani sono il fondamento. Гэты два хлябы, гэты духовны і гэты фізычны з'яўляюцца фундаментам і для дзяцей, і для бацькоў, і для выхавацяў.
сёння в заходняй Еўропе выключаны гэта духоўны хлеб, і вядома, што вынік гэтага недахопу ён нядобры, не зробіць бачным. L'Europa deve riscoprire che la vera, più importante ricchezza sono i bambini, i ragazzi, i giovani, frutto dell'amore dei genitori, di voi. Сёння, зноў жа, Еўропа павінна нанова адкрыць тое, што скарбам з'яўляецца і такой выклікам выхавання дзяцей, моладзі, вось гэта высілак у выхаванні. Таксама мы, у сваю чаргу, як біскупы Еўропы, хочам падтрымаць, што сям'я – гэта мужчына і жанчына, гэта бацька і маці, а дзеці з'яўляюцца плодам гэтай любові. La Chiesa, i pastori, i religiosi e le religiose, i sacerdoti, le comunità cristiane sono a fianco dei genitori, sapendo che essi fanno il miracolo, grazie a Dio, e al loro amore fanno il miracolo della vita e di persone buone, belle, vere, per la felicità loro e per il bene della comunità. Так само біскупы, святары, кансакраваныя асобы, хрысціянскія супольнасці, якія робяць гэтую працу выхавання, яны павінны таксама адчуваць, заўсёды стаяць побач бацькоў, дзяцей і весці іх да поўнага шчасця, шчасця ў Богу. Continuate e state molto uniti. Voi adulti, i vostri bambini, i vostri figli, la comunità cristiana insieme attorno al vostro vescovo. Grazie a tutti. Будьце таксама заўсёды адзін побач другога, будьце адно, бацькі і дзеці, таксама будьце з вашымі пастарамі, з вашымі выхавацелямі. Гэта найлепшае сведчанне. Anche questo non si immagina in onore e te memoria uniceniti fidi tui Domini nostri Gesù Cristi, adaptatam, benedicere et te santificare digneris, et te presta, ut quicunque coram illa in unigenitum filium tuum suppliciter colere et honorare studuerite, illius meritis et obtentu a te gratiam in presenti, et eterna gloria obtineat in futurum. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedictio Dei Potentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Wasze Eminencje, kardynał Andrzej Baniewsko, Wasze Ekscelencje, arcybiskup Winter, apostolskie nuncji, przedstawiciele державnej władzy, przedstawiciele świata nauki, kultury, przedstawiciele dzieci. Niektórzy wiadomo temu spotkałem się z naszym prezydentem, Aleksandrem Grigoriewiczem Łukaszenką, i on wykazał podziękę dla Kościoła za доброчинність, за харитативну працю, яку Костюл вже веде на протягу многих років після соціально-політичних перемін початку 90-х років минулого століття. Але тоді сказав, але можете ще більше щось робити. Щось ще більше робити. Ну, ми би раді, але просто нема місця, нема у нас будинку, нема де, а будинку треба. Ну, тоді пішла команда у Мінський гарвиконком, щоб знайти будинок. Ми много шукали цих будинків, переглядали много. Ну, напевно, він не в найліпшому стані був цей будинок, однак був. І ми його отримали. Отримали цей будинок, ну, напевно, тут треба вкласти було великі środki, щоб його відремонтувати, що до кінця не зроблені. Нам моцно допомогла доброчинна організація з Германії, Редавабіс, інші доброчинні організації. А 2 роки тому, під час асамблеї
біскупів Італії, я звернувся до Венеції і сказав Венеції, ми тут таку справу задумали у Мінську, ну, потрібна допомога. А він мені каже одразу, пиши. Ну, я вверхуся, Станислава, давай тут свої всі плани і так далі, бо треба так добре подрихтувати. Думаю, це так само дуже важливо для нас. Не просто так проєкт написати, ви мені щось там зробите, все буде з-під неба, не буде з-під. Треба його добре обґрунтувати, треба все написати. Це так само було дуже важливо для нас самих, як це все чинити. Ну, офіс у них, у італійської конференції епископату, це одна з самих великих у світі. І ми там з чоловіком таким, святором, який займається цими справами, кілька разів там написали, вияснення, все. Ну, ми отримали цю допомогу. Вельми дякую вашій Венеції, особисто для Венеції, які сьогодні узначалює вже епископат Європи. Я вже много разів казав, що це у нас так прийнято казати головний католик країни, головний католик Європи. Non so che queste cose non possono si dice in Italia, in Europa, ma da noi si dice, c'è il nostro costume, l'inculturazione e così via. Я сказав, що може в Європі так не кажуть, а у нас так кажуть, ну може, інкультурація, далі. Дякую для Венеції, для конференції біскупів. І Венеція бачить, що тут є, що тут є діти, ці діти учаться, не ведаю навіть, як це сказати, інакше у іншому домі, ми туди поїдемо, а їх є, і батьки приходять і питаються, коли буде, коли розпочнеться. Це велика справа, це велика. Дякую. Дякую так само і Мінському горвиканкаму за те, що ми тримали цей будинок. Ну, а сьогодні була освячена якраз опошньої вечері. Відаємо, що він був виконаний студентами Білоруської державної академії мистецтва. Костел завжди розвивав культуру, розвивав мистецтво. Костел був першою інституцією, який організував університети. І сьогодні всі відаємо, що в світі розвивається Болонський процес. Білорусь так само. Туди, так сказати, кроки робить, щоб стільки замацюватися в Болонському процесі, а типу, чого? Бо костел у Болоні зорганізував перший університет, це Болонський процес, зрозуміло. Ось, і тому вельми вдячний для університету культури, для Державної академії мистецтва за цю працю. Це так само вельми важливо і студентам, напевно, і нам так само, як сказав Венеція, це два хліби. Хліб матеріальний, хліб духовний. На жаль, сьогодні вельми часто більше чоловік клопотиться цим хлібом матеріальним, хоче бути багатим, але забувається, що ще повинно бути інше багаття, духовне багаття. І тут акурат діти, може хендикап теж будуть так само діти тут, отримають цей хліб, отримають виховання, але так само виховання і на принципах Євангелія, на християнських принципах, які повинні бути закладені у подмурок нашого громадства, бо Європа виросла з християнських коренів, і вона повинна далі будувати на християнських коренях, так само на християнських коштовностях далі свою будучиню. Ну і хотілося б так само дітям пожадати, щоб вони зростали не тільки у годах, не тільки у мудрості, але так само у ласці у Бога і людей, як каже Святое Писання. Дякую всім і хочу тепер подякувати ректору особисто для Михайла Григоровича Борозни за такое добре супрацовництво. Особисто подякую так само загадчику кафедри монументально-декоративного мистецтва Владимиру Леонідовичу Зінкевичу. Так само викладчику кафедри монументально-декоративного мистецтва Олесю Петровичу Богданову.
Ну і відомо, що без мінського гарвиконкама ви, напевно, не могли виступити. Ми бачимо, що в останні часи таке добре співпрацювання з мінським гарвиконкамом і много програм є. Це обновление костелов, червоный костел сегодня у нас, может, в центре все ведают, что это визитная картка, там великий ремонт распочнутся, может, кому-то не подобается, что плод, завтра уже плод почнут спокойно говорить, що все в порядку, так повинно бути під праці, там і будуть чисті, це неможливо. Кожен це повинен зрозуміти. Ну і так само тепер повинен тут у нас, бо завершилося вчора пленарне посідження Ради конференції біскупів Європи і мер города Шорац представив нам ратушу, де відбулося відкриття. Так само весь час супроводжала міліція, а ще за нашими автобусами ще машина швидкої допомоги їхала. Чого вона там ще там? Ні, там потрібно. Ніхто не захворів, дякую Богу. Але все було подрихтовано. Так це вельми дякуємо. І тут міський гарвиконкам представляє Алла Ферпановна Мартинова. Хотів би так само подякувати за зачливість, за допомогу і за добру раду. Дякую вам. Еще раз дякую вашей эминенции. Прошу вам уже уделить благословение всем верникам. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Bravi, bravi che belli, eh? Facciamo un foto con i bambini.
Aiuteranno gli altri. E lei che sta la prima così grande per me lavorare
выхавання і духоўнага ўзбагачэння. Старшыня Савета біскупскіх канферэнцый Еўропы арцыбіскуп Анджела Баньяска наведаў хрысціянскі сацыяльны цэнтр, які зараз узводзіцца ў Мінску. Кардынал ацвяціў копію абраза «Апошняя вячэра», аўтарам якой сталі студэнты Беларускай акадэміі мастацтваў. На ўрачыстую сустрэчу і супольную малітву завіталі вернікі розных прыходаў сталіцы. Асабліва цёпла паважанага госця віталі дзеці. Хрысціянства – гэта перш за ўсё сведчанне свайго ладу жыцця, і гэта адна з галоўных задач цэнтра. Важна быць перакананым у сваёй веры, і калі параўнаць у нашых дзецях, у вашых сем'ях, я бачу жывую веру. У нас на Захадзе гэта не так ярка выяўлена. Будучыня і касцёла, будучыня кожнага грамадства, будучыня кожнай краіны, будучыня Еўропы і свету залежыць ад моладзі. Бо моладзь – гэта будучыня, а моладзь – гэта найперш дзеці. І трэба ад таго, як яны будуць выхаваны, на якіх каштоўнасцях яны будуць выхаваны, на такіх каштоўнасцях яны будуць даваць сваё жыццё. На 3 паверхах духоўнага цэнтра размесцяцца адукацыйныя класы і творчыя гурткі. Будынак прыстасаваны для людзей з абмежаванымі магчымасцямі, бо і наведваць установу і выкладаць тут будуць у тым ліку і маламабільныя людзі. Цэнтр, ён не толькі, скажам, для дзетак здаровых, але таксама для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Гэта вельмі добрая школа як для адных, так і для другіх. Але не толькі для дзетак з абмежаванымі магчымасцямі. Мы таксама хочам браць на працу і выхавацеляў, настаўнікаў з абмежаванымі магчымасцямі. Плануецца, што хрысціянскі сацыяльны цэнтр, першы такога кшталту ў сталіцы, пачне працаваць напярэдадні Божага нараджэння. Установа разлічана як мінімум на 140 дзяцей. Цэнтр змогуць наведваць вернікі ўсіх хрысціянскіх канфесій.